У ці вихідні на вулицях багатьох американських міст переважає один колір – зелений. І не тому, що несподівано прийшла весна і все раптом розсвіло. Просто американці почали святкувати одне з найулюбленіших свят у році – День Святого Патрика. З подробицями далі – Руслан Петричка. Є один момент у році, коли майже кожен американець стає трішечки ірландцем – у День Святого Патрика. Зелений колір, паради, атмосфера карнавалу і ріки ірландського пива зробили свою справу у популяризації цього дня. Колись суворе релігійне свято на честь загиблого Патрика, сьогодні воно перетворилося на одне з найвеселіших днів у році. І хоч День Святого Патрика традиційно випадає на період Великого посту у християн, церква зробила у цей день виняток. Зранку треба сходити на богослуження, а ввечері можна вдосталь порозважатися за кухлем пива і шматком печеного м'яса. Перший парад на День Патрика пройшов не в Ірландії, а в Сполучених Штатах. Всередині 18 століття ірландські військові таким чином згадували про свою батьківщину. Сьогодні у парадах, що проходять у багатьох містах США, можуть брати участь хто завгодно. Головна вимога – бути одягнутим у зелене. А з цим проблем немає. В зелене одягаються не лише люди, але й тварини, і навіть цілі міста. У місті Саванна штату Джорджія на радість публіки б'є зелений фонтан. А у Чикаго зеленою стає ціла річка. В обох випадках використовують харчовий барвник, який, як кажуть вчені, не шкодить довкіллю. Втім, головний парад до Дня Святого Патрика відбудеться традиційно у Нью-Йорку. 17 березня чисельна ірландська громада міста і тисячі в душі ірландців вийдуть на вулиці, аби відзначити це свято. Руслан Петричка, «Голос Америки».